майже 58 тисяч порушень. Стільки зафіксували автоматичні камери на дорогах Києва та області упродовж єдиної першої доби запровадження новацій. Йдеться виключно про перевищення швидкості, а це, нагадаю, 50 кілометрів за годину на більшості доріг у межах населеного пункту і 80 на деяких міських магістралях. Чи можливо залишатися законослухняним водієм на столичних автошляхах та чи зважають кермувальники на появу камер, усе з'ясовував наш Сергій Моргун. Це камера фотофіксації біля мосту метро. Спалах, а за кілька секунд ще один. Так цифровий наглядач знімає кожне авто, що перевищило швидкість. У Києві та області щохвилини фіксують близько 20 порушень, а щогодини – понад 1000. І це вже наполовину менше, ніж було 1 червня, коли камери тільки запрацювали. Від початку доби 1 червня станом на 9 ранку кількість порушень – 17 тисяч. Сьогодні ж маємо станом на 9 – 10 тисяч. Виїжджаємо на дорогу і самі помічаємо, рух транспорту більш дисциплінований і повільніший. Водії кажуть, місця, де стоять фоторадари, вже знають. Обратила увагу, притормажують перед фоторадарами. Я вважаю, це правильно. Менше літати будуть. Вирішуємо перевірити, чи справді фотофіксація охолодила бажаючих поганяти столичними проспектами. Замірюємо швидкість електронним спідометром на телефоні. Бульвар Дружби Народів – це одна із тих вулиць у Києві, де водії нарікають їхати тут 50 км на годину не можливо, просять дещо швидше. Ну от у нас допустима швидкість, і нас постійно обганяють то праворуч, то ліворуч. Більшість авто рухається зі швидкістю близько 70 км за годину, бо за перевищення о плюс 20 на спідометрі не штрафують. Але подекуди швидкість машин, які нас випереджають, значно вища. Їхати швидше можна на окремих ділянках проспекту Бажана, Кільцевій чи Набережній дорозі. Тут висять знаки 80. Та таких місць у столиці надто мало, нарікають водії. На дорогах з трьома смугами і відбійниками 50 на спідометрі – замало. 50 – це ненормально для сучасних машин, це ненормальна скорость. Це неадекватна швидкість, і тільки більше пробок буде. Ви як їздите? Таки дотримуєтеся режиму? Дотримуюсь. Ну, платити не хочу. За перевищення у понад 20 км на годину водія оштрафують на 255 гривень. Вдвічі більше доведеться викласти, якщо швидкісний ліміт перевищено на більш як 50 км. Для тих, хто сплатить штраф у перші 10 днів, діє 50% знижка. Сергій Моргун, Данило Лисенко, Спецкор, 2+.